Дмитро Івер з 2014 року, військовослужбовець 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, розповідає його подруга Анастасія. Каже, військовим хотів бути з дитинства. Дуже хороша людина, дуже світла, завжди приходив нам на зустріч, на допомогу завжди. Ну, не вірить, він завжди буде жити отут, от у наших серцях. У дитинстві Дмитро разом із старшим братом займався картингом, тренером якого був їхній батько, каже Григорій. Він на той час очолював команду з картингу Хмельницької області. Діма виріс на очах маленьким, шевелюрою білою, бігав, вчився, возили на змагання. А на змаганнях всі були веселі, всім було цікаво. Оце дуже гарне захоплення дитинства. І батько жив Владіком, старший син у нього, теж воював, зараз він вдома. От, і Владік, і Діма, він приймали участь у змаганнях. Це було частинкою їхнього життя. Дмитро Івер із Юрієм разом ходили на тренування із картингу. Тренер. Наш тренер Сергій Іверов – це його батько. Це наш батько, наш тренер по картингу. Виросли ми всі разом. І ось, на жаль, сьогодні зустрілися по такій трагічній події. Був веселий, життєрадісний, мав сім'ю, був простий хлопець, як і ми всі. Мріяв добре жити тут. Мріяв, щоб Україна була вільною. Щоб Україна була свободна. Загинув Дмитро Івер 4 липня у Луганській області. У нього залишились батьки, двоє братів, дружина та двоє дітей. Поховали Дмитра Івера в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.